Також було зроблене досягнення у формуванні Національного антикорупційного бюро, про що щойно зазначив президент країни. І президент жорстко контролює ситуацію щодо призначення спецпрокурора, Національного антикорупційного прокурора. Ми сподіваємося, що в найкоротші терміни антикорупційний прокурор буде призначений і на кінець-то почнеться повна робота по реальному розслідуванню кримінальних проваджень в сфері боротьби з корупцією. Хочу відзначити ще одне досягнення, яке було зроблено українським урядом, парламентом і президентом – це Державне бюро розслідувань. Парламент на кінець-то проголосував про створення нового незалежного Державного бюро розслідувань, яке позбавляє органи прокуратури України, а саме в першу чергу Генеральну прокуратуру України, функцій щодо проведення розслідувань. І передає левову частку кримінальних проваджень щодо розслідувань до нового незалежного органу. Вважаю, що ми далі повинні рухатись по шляху реформування прокуратури і позбавити прокуратуру надмірних функцій, процесуальних функцій, щодо контролю над конкретними слідствами і конкретними слідчими. Функція прокуратури – це пред'явлення державного звинувачення в суді, а не контроль над всією правоохоронною системою. Ми, як уряд, виступаємо за саму жорстку і радикальну судову реформу. Це означає, що Україна має можливості для того, щоб набрати нових 9 тисяч суддів. Чинні судді також можуть взяти участь в цьому конкурсі. Чинні судді також можуть довести, що вони не корумповані. І хати, які у них по декілька мільйонів доларів, з'явилися у них не з того, що бабця заробила 20 років тому, а що у них є докази під їхнє майно і під їхні майнові статки. Але зараз нам необхідно чітко підтримати позицію президента щодо внесення змін до Конституції України і провести всеціле і повне і радикальне реформування судової гілки влади. Ми не можемо мати чесних антикорупційних детективів, які подадуть матеріали до відповідного суду, і корумпований суд, який буде виносити рішення не іменем України, а іменем долара Сполучених Штатів Америки. Саме тому прийняття радикальної судової реформи – це основне питання порядку денного.